Добрий вечір, шановна громада. Добрий вечір усіх, хто зібрався по обидва боки наших екранів для того, щоб взяти участь не тільки у програмі «Контраргумент», яка сьогодні, як ви побачите, буде зовсім незвичайною, але й для того, щоб разом з нами відсвяткувати День нашої української незалежності. Ми приєднуємося, ми плавно приєднуємося до сьогоднішнього марафону з нашою програмою. І тема, як звичайно, що як може бути День Незалежності, справді незалежність нашої держави. Але ми хочемо поговорити про це з різних боків. І за точку відліку ми взяли те, що за роки незалежності вже виросло ціле покоління. Ціле покоління людей, які вже працюють на Україну, на благо України, розбудовують Україну, вже будучи цілком позбавлені ось цієї радянської свідомості, яка дуже довго чіпала тих, хто прийдя з того, так би мовити, боку, з радянського боку, намагався перебудувати власну свідомість на те, а як же ж працювати, що ж таке ця незалежність, як її розбудовувати, що з нею робити. Втім, ми не стали обмежуватися виключно тільки тими, хто народився у 91-му році, адже важливо не те, коли людина народилася, а де і як вона формувалася. Тому, звичайно, що у нас тут не так би мовити, у такому, знаєте, суворому контексті у нас, ми не можемо сказати, що усі тут у нас є ревісниками незалежності, але у будь-якому випадку ми будемо говорити зовсім з молодими людьми, і тут є люди, які набагато пізніше незалежності народилися, ми також про це поговоримо, є навіть три покоління, які вже, так би мовити, зовсім, можна сказати, уособлюють ще мудрість, досвід, які набувалися багатьма роками. Є ті, хто формувався під час незалежності і вже почали виховувати власних дітей. Вже тих, хто для кого незалежність – це просто даність. Це те, що це таке життя, яке інакше просто бути не може. Втім, разом з ними ми запросили людей, які будували і будують Україну, маючи інший досвід, маючи досвід тих років, коли ще все було зовсім по-інакшому. І саме тому, я впевнений, буде дуже цікаво. Я не думаю, що тут у нас сьогодні будуть палкі дискусії. Втім, повірте, протягом 3 годин ми побачимо і покажемо вам, а ви побачите дуже багато цікавого, нового, такого, ради чого варто провести з нами ці наступні 3 години. Я зараз з задоволенням передаю слово своїм співведучим. Будь ласка. Добрий вечір, Миколаєве! Добрий вечір, шановні гості нашої студії! Я рада вітати всіх цим прекрасним святом, з Днем Незалежності України. І пропоную подивитися наступний сюжет, який підготувала моя колега Марина Шкорупська, покоління нашої держави. Будь ласка, сюжет. Майбутнє України в руках покоління незалежності. Воно чи не найбільший наш здобуток. І нова Україна можлива, якщо це покоління її не полишить. Ярослав Грицак, історик. Вони народилися або формувалися як особистості на зорі становлення державності. Вже з молоком смоктували ейфорію своїх батьків від очікуваних змін та стереотипи тогочасного сприйняття. Потрібно відділитися і буде щастя. Вони робили перші кроки з першими кроками незалежності. Суцільний дефіцит, гіперінфляція, різке падіння рівня життя. Тому це покоління загартоване з дитинства. Їх не лякають труднощі. Система освіти, в якій вони навчались, розрахована радше на виживання, а не на розвиток. Натомість відкрився широкий доступ до нової, раніше забороненої інформації. Вони постійно перебували у стані відкриття нового. І цей стан формував світогляд. Вони виховані на контрастах у часи розкрадання країни тими, хто був найближче до годівниць з радянських часів. Контрасти дають змогу порівнювати і розуміти, тому тепер вони здатні оцінювати і аналізувати.
Це покоління відрізняє від попередніх почуття власника. Вони розуміють, що покладатись варто на себе, а не чекати манни небесної. Попри все, в них сформоване позитивне ставлення до країни. Багато чим не задоволені, багато чого критикують, але вони українці за суттю, бо мають громадянську позицію, консолідуються на позитивних моментах. З ними нова Україна можлива, і сподіваємось, що вони її не полишать. А сьогодні я працюю не сама, а з моєю колегою Тетяною. І у нас в гостях сьогодні нема експертів, гостей у нас всі запрошені. Це представники культури, спорту, промисловості, військові і так далі. І ми з Тетяною, як яскраві представниці молодої незалежної України, можемо сказати, що ми любимо наше покоління. У нас чудове покоління, ми розвиваємося, намагаємося рухатись вперед. А от що думають про це миколаївці? Дивіться далі у опитуванні. Хорошая молодежь интересуется жизнью, чем-то новым. Я думаю, что молодежный дух, он свойственен тем, кто хочет жить современно. Поэтому молодежи нужно сейчас использовать все шансы для того, чтобы найти в жизни что-нибудь интересное. Это люди, которые могут идти за своей мечтой, и сейчас для этого есть все возможное. Желание работать, но нет возможности. Хочется зарабатывать, но ее не дают. Мне кажется, в ней сейчас больше энергии, чем было когда-то у молодежи моих лет. Перестают пить в большинстве своем, то есть вот за здоровый образ жизни, что не может не радовать. Ну и мне кажется, за ним большое будущее, они же молодые. Более раскрепощенные какие-то. Они хотя бы там интересуются теми же компьютером, так что я думаю, даже у Украины в будущем есть неплохие там шансы на то, что у нас будут там хорошие программисты. В хорошем поведении. Мне кажется, они сейчас пустые. Они не, ну как, у них нету цели. Молодежь разная, все разные. Ну да, есть целеустремленные, а есть самовлюбленные. Поэтому кто-то хочет чего-то достичь, есть цель. А кто-то остановился, и все. Кто-то думает о том, что нужно строить свое будущее, а кто-то думает о развлечениях. В наше время молодежь ей много достается. Надо устроиться на работу. Надо окончить вуз, и при этом все иметь еще деньги, им гораздо сложнее, чем было нам. А теперь, что ж, приходится, ну они благоустраиваются, они молодцы. Я вже казав, що сьогодні у нас зовсім незвичний формат, і окрім студії, у нас ще є два майданчики зовні нашої студії, і там буде відбуватися сьогодні протягом сьогоднішніх наших трьох годин, що ми разом проведемо, дуже багато цікавого. І одне з наших ноу-хау у цій нашій програмі – це наш кулінарний майданчик, який буде не тільки готувати якусь дуже старовинну козацьку страву протягом усього часу, поки ми тут будемо спілкуватися, але й дуже активно буде коментувати з такої кулінарно-політичної точки, з культурологічної точки зору, все, про що ми тут кажемо, і усі ці питання, які ми виносимо на обговорення. Будь ласка, включаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Ми вітаємо вас з Днем Незалежності. І раді будемо з вами бути на цьому нашому кулінарному майданчику. Так, і ми будемо не тільки готувати, але й їсти те, що ми приготуємо. Ага, так? І для цього ми здалися в полон оцим чудовим хлопцям. Так. Отже, сьогодні ми будемо готувати типово козацьку страву, але яку ми скажемо вам пізніше. Так. Тут у нас сьогодні, як вже казала Віолета, у нас немає сьогодні гостей та експертів, у нас сьогодні всі рівноправні, у нас сьогодні усі гості. Тож, будь ласка, ми у цьому блоці кажемо про молоде покоління. Ми кажемо про молодь, ми кажемо про тих, хто виховувався, про тих, хто формував свою свідомість вже в умовах незалежності. І ось що з цього відбувається, як тут, ми чули, як тут коментували під час опитування миколаївці, і вже я тут почув, що були коментарі з приводу того, що ви неправда ваша дяденька. Отже, будь ласка, хто почне, хто у нас найбільш сміливий? Віталій Леонідович, ну вам завжди є що сказати, будь ласка. З Днем Незалежності всіх,
хто любить свою землю, свою країну, хто поважає, шанує свою історію і хоче прекрасного майбутнього для нас всіх. Молодь краща за нас. Одну хвилиночку. Молоді ми всі тут, оскільки ми живемо, оскільки ми активні. А от юні творіння, які йдуть за нами, вони кращі за нас. Вони по-іншому думають, по-іншому сприймають світ. Вони більш комуніковані в суспільстві. І великою надією ми маємо бути спокійні зараз, навпаки, підставляти їм плече, не заважати і ділитися своїми помилками, щоб вони їх не повторювали. І все в нас вдасться. Дякую. Ось поруч з вами Світ Володимир Олексіїв. Це людина, яка буквально зірвала культурний світ Миколаєва. Тобто, у нас і раніше були спроби проводити джазові фестивалі, у нас раніше була спроба тут якось прививати джазову культуру. Втім, щось, ну, це було так спорадично. Щось відкриється, якесь джаз-кафе закриється, проведеться джаз-фестиваль, ну, потім знову не проводиться. Якщо уявити Миколаїв музичний, якщо уявити Миколаїв джазовий, то просто відкрити будь-яку енциклопедію на цьому словосполученні «Миколаїв джаз», ви побачите великий портрет Володимира Олексієва. Будь ласка, це молода людина, яка формує не тільки світ навколо себе, вона формує взагалі все те, що можна назвати просто одним словом – музика. Будь ласка. Спасибо, конечно. Вы меня засмущали своим представлением таким пафосным. Но я не совсем согласен то, что сейчас сказали, что я там какой-то великий или еще что. Я молодой человек, мне 31 год, и я просто делаю то, что я люблю. Начал я это делать в Николаеве, еще учась в Донецке. Когда мне было 21 год, на самом деле тогда был такой какой-то некий спортивный интерес. То, что я увидел там, хотелось сделать в своем родном городе. И когда я пришел с идеей к взрослым опытным людям, будучи студентом третьего курса, и сказал, что я бы хотел провести джазовый фестиваль, попробовать в Николаеве, нам сказали, что это никому здесь не нужно, город это Николаев, а не крупный какой-то центр, здесь никогда это не было надо. И как-то вот детские такие, ну, уже на тот момент юношеские амбиции, они, может быть, сыграли свою роль, и захотелось, вопреки всему, все-таки сделать что-то хорошее. И таким образом был проведен первый джазовый фестиваль в 2008 году. Вот в этом году уже 2017 год, и мы будем проводить 10-й фестиваль. И мне кажется, что если бы мне было тогда, лет 10 назад, лет столько, сколько сейчас, даже уже вряд ли я, может быть, с большими амбициями за что-то брался. На самом деле, когда человек молодой, у него есть вот в хорошем смысле амбиции, которые позволяют ему многого достигать. За счет этого мы видим то, что очень много молодых ребят сейчас, и девушек, и парней, они достигают огромных результатов в 22-25 лет, намного больше, чем люди взрослые и опытные, которым по 50 и 60. И это не потому, что взрослые, они, скажем так, старого поколения или другого ритма жизни. Нет, а просто к тому, что сейчас современный ритм жизни, современный мир диктует совсем другие условия, и люди молодые намного больше делают то, что достигают успехов, чем это можно было им делать давно. Я слишком перелімітив своє время. Дякую, дякую, Володимире. І завжди молодий, просто людина, яка існує понад понад віком, понад часом, понад будь-якими умовностями. В'ячеслав Сімченко. Когда-то очень давно еще Платон сказал такую фразу: «О Боже, что будет с нашим государством через 20 лет, когда к власти придет сегодняшняя молодежь?» Так вот, как раз тот случай, когда могу сказать: Платон не друг, но истина дороже. Да, каждое поколение все время мы рассказываем, ну, что нет цели, там, молодежь не та. Конечно, не та. И слава Богу, что молодежь не та. Ну, во-первых, прежде всего, то, что вот сегодня Украина все еще независима, во многом это заслуга как раз молодежи, потому что на Востоке сегодня это молодежь в основной массе, поэтому тут однозначно даже уже этот пример снимает, по-моему, все остальные вопросы нарекания.
то, что молодежь сегодня гораздо свободнее, чем мы, у них выражение глаз другое, они не такие зашоренные, это тоже слава Богу. Третье, сегодня ребята молодые делают блестящую карьеру в Европе, в Америке. Очень много молодых ребят, там достаточно, вот, даже те заводы, предприятия, на которых я бывал, там очень много наших молодых ребят, которые там, это и айтишники, это и в производстве, это где угодно. И тут как раз больше, наверное, надо не молодежь обвинять, что у них нет цели или что они какие-то не такие, а тут больше, наверное, претензии должно быть к нашему поколению, что мы должны сделать все то, для того, чтобы эти молодые ребята поднимали экономику не Америки, не Польши, не Германии, чтобы они оставались здесь у нас и работали у нас, потому что они классные, а мы их удержать здесь пока что не можем. Спасибо. Ну, у нас тут настоящий пинг-понг, то есть у нас тут слово переходит со стороны на сторону, и это очень здорово. Кстати, у нас часто бывает так, что вот мы там час раскачиваемся, а потом на втором часе начинаем давиться всем невысказанным. Поэтому я предлагаю всем как можно активнее присоединяться к нашей дискуссии. Игорь Пох, пожалуйста. Да. Ну, во-первых, всех с праздником. Это действительно праздник для тех людей, для которых эта страна дорога, и для тех людей, которые живут здесь и собираются здесь жить и дальше. Я вот что хочу сказать. Я не отношусь к тем людям, которые активно ругают наше прошлое, да, ну вот то советское прошлое. Это неправильно на самом деле, и у каждого оно свое было. Кто-то был более удачлив, кто-то менее удачлив. Ну, в принципе, все были одинаковы. Практически все, за исключением там каких-то там суперпартийных бонз. А так, в принципе, все жили бедненько, усредненно, и, собственно, и мысли были такие бедные и усредненные. Так вот, лично для меня, насколько я помню, момент вот 90-91 год, ну, может быть, чуть раньше, там, 89-й еще, когда все это движение начиналось, путь к независимости, да, страны, я помню свое состояние, у меня была такая, ну, состояние иной раз близкое к эйфории. Почему? Потому что я подспудно чувствовал, что наступает время не просто другое там перемен, наступает время возможностей. Опять же, упуская поднадоевшую дискуссию о том, что были и чем были 90-е годы, тяжелые, трудные, смутные и так далее, все равно это было время возможностей. И я убежден в том, что тот, кто из молодого поколения, из среднего поколения, средневозрастного поколения воспользовался малейшей возможностью для того, чтобы изменить вот то свое советское мировосприятие, тот перешел уже в 2000-е, более спокойное, и, собственно, чего-то достиг, пусть не каких-то великих высот, но чего-то достиг. Поэтому я считаю, что прежде всего независимость Украины – это время возможностей. Дякую. У нас є тут представники, два представники однієї родини, два покоління, ще навіть третє, але це таки наш білий рояль у кущах. Ви побачите трошки пізніше. Втім, Надію Валеріївну Іванову знають усі. І знають її вже так добре, що коли заходить мова про її батька, то кажуть, а це ж, ні, ну який же це батько, у нього ж прізвище інше, він же не Іванов. Але ж Валерій Гумилєвський – це той ось могутній стовбур, від якого відросла ця гілочка, яка вже вирісла у одне окреме дерево, Надія Валеріївна. І тому ось дуже цікаво поговорити про те. Надія Валеріївна кожного разу, коли дає будь-які коментарі, будь-які такі розлогі розповіді про те, як вона формувалася, вона каже, що все це завдяки батькові. Він мене спонукав, він мені казав, що ти маєш бути найкращою, або навіщо тобі взагалі ось чогось досягати. Так, і якщо ти будеш схожа на усіх інших, то хто ж буде схожий на тебе? Отже, пане Валерію, будь ласка, вам слово. Гумилевський Валерій Ніколаєвич, основатель і учредитель сільхозпредприятия, которое сьогодні носить название «Золотой колос», було «Сады України». Оно було основано на базі совхоза «Коварова» в 89-му году, і в этот год также родилась моя дочь
А Надежда? Я в 79-м. 79-й. Ви так молодо виглядаєте, що ніхто б не стивувався. Була би промовчати. Значить, в принципі, государство наше на базі нашого підприємства можна, в принципі, якщо все було б у нас в країні, так як у нас, було б, наверное, замечательно. То есть мы живем одной семьей. У нас мы сейчас говорим о преемственности. Значит, я с женой основал предприятие. Потом с 93-го года это предприятие возглавила дочь Надежда. Ее муж работает с первого дня главным инженером. Игорь, сын мой Артем, ему 30 лет. Он работает у нас на предприятии. Заведует производством, животноводством, крупу делает, муку делает, масло подсолнечное, выращивает свиней и так далее, то есть перерабатывает все отходы. Вот, значит, жена, супруга Татьяна Александровна, она зав производством, работает племянница, сестра моя родная Оля работает помощником завтока. Пане Валерію, у вас таке велике родинне дерево, що я боюсь, що протягом трьох годин ми будемо блукати його гілками. Скажу, значить, у нас працює поваром Чернишова, муж механізатор, їхні діти теж працюють так же. І главний працює водителем, жена робоча, його діти теж працюють у нас. Два покоління, о чому ми говоримо, трудяться на цьому підприємстві, на хорошому підприємстві. Дякую. Ну, Надія Валеріївна, трошки пізніше, але, ну так, щоб ми вже зберігали цей пінг-понг. А я хочу дати слово Максиму Полупанову, а він вперше у нас на програмі, дуже радий ми вас бачити, пане Максиме. В'ячеслав Валентинович казав, що Схід – це молодь. Наша сьогоднішня справжня незалежність, наша воля – це молодь, це ви. Будь ласка. Дякую. Добрий вечір, Максим Полупанов. 36-я бригада морской пехоты. Что сказать? Ну, по долгу работы мне приходится общаться с молодежью. И скажу, что современное поколение, с которым я работаю, очень умные приходят, образованные ребята. И это радует. Что изменяє наше молоде покоління? Что изменяє в державі, в армії українській? Ну, в первую очередь, побеждают систему. Стараються змінити це все, зробити так, щоб було удобно всім. Дякую. Ну, військові, вони завжди такі небагатослівні, втім, я впевнений, що ви ще розійдетесь, пане Максиме. А Надія Валеріївна, вам тоді продовжувати те, що почав ваш батько. Во-первых, всех с праздником сегодняшним. Действительно, я сижу здесь и пока думаю, какому себя вот так вот разграничили как-то поколение, куда себя отнести. Ну, правильно вы сказали, мы все молодые, да, но есть еще очень юные. И я действительно комментировала, когда шел опрос, когда говорили, что молодежь, юнацтво неактивное, не очень активное, если с ними действительно общаться. Мы все разные, по сути, всех поколений. Кто-то активнее, кто-то спокойнее. Но чем нравится преемственность поколений, молодежь, она не зашурена. Это всегда новый взгляд. Это всегда они не такие осторожные, они более дерзкие, они, ну, как по мне, чем более дерзкая мечта, тем вот выше результатов можно достичь. И, будьте реалистами, вымогайте на можливого. Да, да, это именно то. И они интересны, и они именно то, что я думаю, что они со своими взглядами, многие с идеалистическими взглядами, у нашей страны с нашей молодежью есть будущее, хорошее будущее, я в этом уверена. Дякую. Ну, я сподіваюсь, що наші веселі поварята вже підготували свій власний спіч і зараз готові висловити свої думки з приводу того, що ж, яким чином наша молодь формує сьогоднішнє наше сьогодення, наше життя при незалежності. І я з великим задоволенням передаю слово нашому кулінарно-культурологічному майданчику. Будь ласка. Якщо казати серйозно, сьогоднішня молодь, звичайно, різна, як казали люди в студії. Вона до того ж радикально відрізняється від нас. І я думаю, що
якщо вже брати незалежність в такий з точки зору теорії поколінь, то можна виділити декілька. Наприклад, є діди, які більше люблять радянську таку історію, радянське минуле, є батьки, які вже менше це люблять, є діти, є онуки. І от головне, з моєї точки зору, на сьогодні, щоб ці діти врешті-решт взяли владу. Так. Тому що влада у нас належить дідам і батькам, а батьки вони як раки, трошки заткують із цього. А батьки хай готують їсти, капусняк, наприклад. Все, що є в Україні і зроблено з капусти і не є борщем, все це капусняк, оце кажуть нам казаки, тому ми допомагаємо їм готувати цю страву і, ну, а продовжуйте, Сандрик. Да. Я думаю, що цей капусняк – це якраз така страва, яка символізує… Незалежність? Ні, я думаю, незалежність – це само собою, тому що тут козаки, вони запорука нашої незалежності, але ця страва символізує єдність поколінь. Так, а ми ще до луку не переходимо. Ще ми до цибулі. До цибулі. Бо цибуля, вона теж такий поколіневий такий продукт. Я думаю, що він дасть нам особий смак. Всіх теж об'єднує, бо їдять і потім всі сміються. Так. Ну, поки що все. Я думаю, що все, що ми знаємо про наше покоління. Продовжуємо працювати. Дякую. Ну, наші двомовні культурологічно-кулінарні штепселі Тарапунька висловили своє бачення того, що стосується нашої молоді, того, що стосується нашого сьогодення. І Аркадій Добоген так чудово посміхався протягом цього сюжету, що я просто розумію, що я не можу не дати йому слово. Будь ласка. Спасибо. Добрый вечер, студия, добрый вечер, зрители. Вы знаете, мне достаточно сложно быть объективным в отношении молодежи, потому что действительно я очень люблю молодежь, это правда. И первой работой такой серьезной, осознанной моей было преподаватель в университете. Да? То есть это первая серьезная работа, которой я занимался действительно долго и посвящал себя ей. Поэтому, конечно, я люблю молодежь и считаю, что у нас она прекрасна. Тому масса есть примеров и доказательств. Сейчас, я думаю, не стоит на этом останавливаться. Хочу сказать только одно. Вот это, знаете, пронизывающая историю поколений. Критика со стороны отцов к детям, со стороны старшего поколения к младшим, она не нова. Ничего нового в этом нет. Я думаю, что относиться к поколению молодому всем нужно так, как мы, уже породившие на свет этого, породившихся детей, относимся к своим детям. Если мы говорим о том, что они бесталанные, слабые, ничего не умеющие, ни к чему не стремящиеся, то они такими и будут. Если мы говорим о том, что это прекрасный потенциал, это могучий толчок для общества и государства, то вот в этом духе они будут воспитаны, вот в этом духе они будут двигаться. Еще раз повторюсь, у нас прекрасная молодежь, и я считаю, что поколение старшее, более опытное, должно направить свои усилия не на критику, а найти ему лучшее применение, помогать и развивать нашу молодежь. Дякую. Отже, Олексій Володимирович, вам завжди є що сказати, і у вас завжди є такий парадокс, з одного боку парадоксальний, з іншого зовсім власний підхід до будь-якої проблеми. Тому і цікаво, будь ласка. Хотілося б спеціально так робити парадоксально, всі говорять про мовить. Зараз дійсно чудове свято, і хотілося б дійсно подякувати за це свято нашим батькам. Бо саме вони голосували за незалежність України. І зараз, навіть коли кажуть, там люди старшого віку, пенсіонери, коли вони там більше інколи підтримують такі партії чи політичні течії, які негативно ставляться до незалежності України, скоріше це не їхня вина. Бо зараз ті люди, яким 60-70, це ті люди, яким коли було прийняття декларації про незалежність, було 40, було 50. І ці люди голосували за незалежність, вони хотіли, щоб їхні діти, тобто ми і їхні онуки, наші діти жили в кращій країні. Тому дуже велике свято, дуже добре, що ми дійсно живемо в незалежній країні, і дуже правильно, що ми розуміємо, що все в цій країні, її майбутнє залежить від нас самих.
всі наші проблеми, ті, що існують в нашій країні, це наше надбання. Це ми зробили так, що ми живемо не ідеально, що ми живемо гірше, ніж там наші сусіди, якісь більш успішні. І якщо ви дозволите, навіть приклад такий приведу, що повірте, якщо наші колеги, які отримали незалежність в 90-91 році, та країни Балтії, наприклад, то вони, до речі, зараз святкують 99-ту річницю незалежності своєї. І в 18-му році вони будуть святкувати 100-річчя своєї незалежності. Чому? Бо вони в 90-х роках вони святкували, ну, встановили відновлення незалежності, і вони рахують свою незалежність від 18-го року, від розпаду Російської імперії. Так, є таке відношення у Фінляндії, таке відношення у Польщі, таке відношення у Литві, Латвії і Естонії. І в цій ситуації, навіть, до речі, згадуючи, що колись, ну, більше року була дата незалежності 16 липня, коли було 90-му був прийнята декларація незалежності, а потім аж 91-му був акт незалежності, то я все-таки думаю, що наша молодь, все-таки ми прийдемо і ми прорахуємо потребу цієї традиції і розуміння того, що все-таки ми будемо святкувати свою незалежність не 24 серпня, ми будемо святкувати 22 січня, пам'ятаючи про те, що те свято, яке ми святкуємо як День Соборності і об'єднання Західноукраїнської і Української Народної Республіки відбулося на першу річницю Незалежності України. Тому я думаю, що такі перспективи у нас все-таки будуть ще в нашій державі. Дякую. І ви дуже добру підводку зробили до наступного нашого блоку, адже справді сьогодні відбуваються речі, які, здавалося б, ну, ще зовсім недавно були цілком неможливими. І неможливими не тільки з адміністративної точки зору, а і тому, що свідомість не була до цього готова. І буквально навіть у минулому році, коли з'явилися, почалися такі вже серйозні розмови про децентралізацію, то я пам'ятаю, скільки було спротиву, там взагалі, як же ж так, чому ж ми це будемо робити, навіщо ми це будемо робити, завжди ж так жили, було добре, і що це буде. А зараз не зупиниш цей процес, і кожного разу, коли ми робимо, у нас на телеканалі виходить програма «Перехрестя», журналісти, вони взагалі дуже скептично ставляться до будь-чого, бо багато бачать, можуть аналізувати, і не їх важко купити на якісь гасла. Втім, наша журналіст Ірина Заїка, яка робить цю програму, вона каже: «Слухай, я стала просто справжнім пропагандистом децентралізації, бо це справді дуже добре». І у нас тут є люди, які незалежно від свого віку, вони дуже молоді за відчуттям сучасності. Вони це реалізують. До речі, ви один із них. І зараз я пропоную подивитися сюжет Ірини Заїки, який дуже багато на що нас налаштує. А потім я впевнений, що наша дискусія у другому блоці буде дуже жвавою. Будь ласка, дивимося сюжет. Ці сонячні колектори стоять не десь в центрі Європи, а в звичайному сільському дитячому садочку на Миколаївщині, в селі Добре Баштанського району. Ще кілька років тому тут протікав дах і не було теплої води для малечі. Тоді, не чекаючи грошей ані від держави, ані від місцевого бюджету, селяни вирішили взяти участь в одному з європейських грантових проєктів. Спроба виявилась вдалою, і дитячий садок «Лелеченя» отримав гроші на заміну покрівлі і встановлення сонячних колекторів. Тепер завдяки таким сучасним технологіям цей дошкільний навчальний заклад економить до 60% і грошей за підігрів води, і, власне, енергоресурсів. Завдяки сонячним колекторам нагрівається від сонця рідина. Заливається тут в спеціальних трубках рідина, спеціальна для того, щоб підігріву. І сонце нагрівається і передається в бойлери. Вони знаходяться в нас в котельні, два великих бойлера, і з тих бойлерів передається на приміщення. Таких прикладів залучення інвестицій в Баштанському районі чимало. Тут давно навчилися покладатися на власні сили і самотужки вирішувати нагальні проблеми. Тож, коли в Україні почалася децентралізація, тут майже одностайно підтримали цю реформу. І у 2016 році за ініціативи міського голови Баштанки Івана Рубського в Баштанському районі створили найбільшу в області об'єднану територіальну громаду. До неї увійшли місто Баштанка та ще 8 сільських рад, в тому числі і Добринська. Загалом районний центр та ще 25 сіл, а це майже 22 тисячі жителів. Залучення інвестицій стало одним з основних напрямків стратегії розвитку об'єднаної громади. Інвестиційна – це наша кормиліця, яка
буде, значить, розвивати наші громади. Ми сьогодні співпрацюємо, допомагаємо і методично, і фактично нашим сільським громадам по інвестиціям, тому що тільки інвестиції сьогодні реальний істочник для розвитку нашої джерело для нашої громади. Зараз громаді зробили ставку на фінансування медичної галузі, адже сподіваються саме на базі Баштанської ЦРЛ розбудувати госпітальний округ. І тепер це єдина районна лікарня в області, яка має власне відділення гемодіалізу. Це теж стало можливим завдяки інвестиційним програмам спільно з місцевим бюджетом. Це відділення гемодіалізу для хворих з хронічною патологією почок, які не можуть жити без очищення крові від токсинів. Вони проходять цю процедуру через день, три рази на тиждень. Раніше у нас хворих найбільше по області, в районі, яким доводилося їхати в Миколаївську обласну лікарню. В минулому році тут відкрили і нову сучасну операційну. Це нова операційна, яка була побудована у нас в минулому році за рахунок вивільнення, я вже сказала, місць. В гінекологічному відділенні відбулося скорочення 10 ліжок. І тому ті площі, які вивільнились, ми задіяли в створенні нової операційної, яка нам необхідна. В Баштанці розповідають, залучення європейських інвестицій – це не тільки гроші, але й зміна свідомості людей. Спільно з ЄСПРУН там іде фінансування, іде так, частину, наприклад, там, 10%, там 20%, в залежності від того, скільки може бути громада, але не менше 5%. Тобто громада сама вирішує, скільки вона може дати, але не менше 5% співфінансування від проєкту. Завдяки цьому є співпраця, розумієте, люди розуміють, що вони вклали в цей проєкт, вони зовсім по-іншому відносяться до цього проєкту, до результатів цього проєкту, до результатів продукту, який виходить в кінцевому варіанті. І вони відчувають, що вони є, вклали в цей проєкт, вони хочуть підтримувати надалі його існування. Тому це дуже, дуже важливий компонент. І свідомість людей тут дійсно поступово змінюється. Вони починають розуміти, що тільки небайдужість та зацікавленість кожного жителя – це дійсно єдиний можливий шлях до подальшого розвитку і добробуту усієї громади. Отже, після такого сюжету я впевнений, що принаймні у трьох наших сьогоднішніх учасників буде справжній бенефіс. І оскільки Віталій Дмитрович, як завжди, так дуже втаємничено посміхається, то з вас почнемо. Втім, не ви єдиний, сьогодні просто зірка нашого концерту. Будь ласка. Дякую, знову ж таки, за слово. Якби ми це почали на початку незалежності, ми б вже зараз з вами жили б дійсно в іншій країні зовсім. На жаль, різноманітними політичними течіями, мабуть, амбіціями якимись, завдяки цьому всьому державна влада, або ті, хто її тоді тримав, ті, хто випадково там опинився, боялись віддати віжі, думали, що ми тут на місцях нічого не зробимо, що ми дикі, неосвічені, дрібні. І саме цим ми і призупинили розвиток нашої країни. Зараз йде швидкий темп. Чому я так втаємничив і, можливо, не зовсім весело посміхаюся, якщо так можна говорити, не весело посміхаєшся? Тому що вчора була оприлюднена постанова ЦВК, на яку ми дуже надіялись, що на кінець-то будуть оголошені вибори в нашій громаді, де ми пройшли вже рік всю процедуру об'єднання. На жаль, ЦВК знову ж таки відклала всі міста обласного значення, оскільки виявляється, не виписані закони, що робити з нами потім. Не виписано чітко, скільки має бути депутатів, як їх розраховувати, коли об'єднується місто обласного значення і поряд сільські громади. На жаль, ще багато-багато чого не виписано, хоча всі експертизи ми пройшли, Кабінет міністрів затвердив, і тут, знову ж таки, ми зупиняємося. Зупиняємось відповідно в розвитку, тому що тільки в Вознесенську це вже мали бути треті вибори за 5 років. Ви розумієте, що будь-яка стратегія неможлива, якщо ти не знаєш свої певні сходинки і періоди роботи. Є такі речі, де потрібно робити боляче, для того, щоб потім вилікувати і отримати результат. А коли ти робиш боляче через 2 місяці вибори, то це хтось буде доробляти вже інший. Тут є такі об'єктивні абсолютно моменти.
будемо робити боляче і далі, робити боляче для того, щоб вилікувати, щоб громада відчула, що потрібно пройти шлях для того, щоб потім залишити дітям майданчик стартовий вище, на який прийшов ти. Хотілося б, щоб швидше ті люди, які взяли на себе відповідальність на державному рівні, провадити цю реформу поряд із медичною, поряд із іншими реформами, все-таки швидше знайшли мову, спільну мову між собою там в першу чергу, дали нам чіткі правила гри, дали можливість нам жити і рухатись вперед, і тягнути їх в тому числі до успіху. Але я оптиміст, і ми впевнені в тому всі. Я знаю, що громада вже і наша чекає, і сусіди, ті, які погодили з нами об'єднатися. Ми знаємо, що наш час прийде. Ми, наприклад, ось успішних громад, яким пощастило трошки більше з територіальним устроєм, зможемо все-таки створити на нашій землі комфортні умови для життя і для роботи, що немаловажно, дійсно, щоб ті 10%, я, до речі, нещодавно попросив таку статистику, 10% вознесенців вже мають закордонні паспорти. 10%. Ми не могли про це думати ще років 5 назад. І я хотів би, щоб ті, хто беруть закордонні паспорти, брали їх для того, щоб подорожувати, обмінюватись досвідом і навчатись, і повертатись назад. Думаю, що десь приблизно половина людей беруть для того, щоб, можливо, знайти іншу роботу. Але є досвід Польщі, де поляки їдуть в Англію працювати, а ми приїжджаємо на їх місця. Ми створимо робочі місця, до нас повернуться наші, приїдуть сусіди з тих країн, де рух іде ще повільніше, ніж в нас. Дякую. Дякую. Як завжди, про наболіло можна казати безкінечно. Втім, час, на жаль, у нас все ж таки не гумовий. І Сергій Садовий, ось це голова тієї самої громади, про яку, я так розумію, казав Віталій Дмитрович, кажучи, що комусь пощастило більше, ніж вам. Будь ласка, Сергій. Ну, наша громада півроку як об'єдналася, і за цей короткий час вже є деякі досягнення в нашій громаді, тобто це і розвиток інфраструктури в нашій громаді, це і енергозбереження та енергоефективність, яке проводиться завдяки міжнародним організаціям. Ми зараз утеплюємо фасади дитячих садків, шкіл. Ми є учасниками міжнародної організації USAID, учасниками програми «Добре», плідно співпрацюємо з благодійним фондом «Ласка», які проводять тренінги різного роду, щоб наша громада була освічена, наші люди дуже активно приймають участь. І, ну, скажімо так, розвиваємося, я вважаю, в правильному напрямі. І ми плануємо на території нашої громади встановлювати вітряний парк, щоб буде менше затрат на електроенергію. Створювати будемо ціле поле сонячних батарей. І плануємо навіть на закладах освіти вже вводити такі новшества, теж так встановлювати сонячні батареї на прикладі європейських наших партнерів, щоб наша громада була більш енергонезалежна. І я вважаю, що це так, таке будущее нас чекає і останніх громад, щоб добре розвивалися в правильному напрямі. Сергію, дякую. Ось коли готували ми цю програму, то мої колеги, які запропонували, просто не знімали вас у громаді, знімали те, що там відбувається, казали, що ви взагалі такий революціонер. Тобто з вашим приходом з'явилося те, чого, здавалося, було б взагалі неможливо до того, як ви прийшли. Ну, що стосується сонячних батарей тощо, то я думаю, що ви можете поспілкуватися з Віталієм Дмитровичем, у нього багатий досвід. Вознесенськ вже є просто таким демонстраційним майданчиком багатьох новітніх технологій. Втім, у вас є і що ось таке, наскільки я розумію, в тому числі і у царині культури, у різних інших напрямках, що справді відбулося завдяки вашому створенню цієї успішної громади і завдяки тому, що ви її очолюєте.
Ну, ми плідно співпрацюємо з ізраїльськими фахівцями. Вони дуже зацікавлені нашими фермерськими господарствами. Нещодавно приїжджали до нас фахівці їхні, і ми проводили зустріч з нашими місцевими фермерами. Вони запрошують наших фахівців до себе, їх зацікавлена наша продукція, дуже якісна вона. І, в принципі, я гадаю, що треба більше залучати у громади, ну, помимо того, що держава допомагає, звісно, залучати міжнародні організації, які дуже активно допомагають перспективним громадам рухатись в правильному напрямку. Так що кожного своє бачення і все в наших руках. Дякую. Ну, Надія Валеріївна і пане Валерію, скажіть, будь ласка, ось тут зараз точаться багато дискусій. Вам Віталію Дмитровичу не дають зареєструвати громаду, бо туди входить місто обласного підпорядкування. Наскільки я знаю, Олексій Володимирович хоче взагалі піти по принципу «один район, одна громада», але тут є деякі застереження з цього приводу у тих, хто вирішує, чи дозволяти це, чи ні. Але у вас взагалі є унікальна ситуація. У вас може бути один золотий колос, одна громада. Ну, настільки тут у нас теж виникне проблема. Бо ми частково розташовані в місті Миколаєві, частково за межами міста, тобто в Вітовському районі, в Баштанському районі, тобто в нас буде деякі теж законодавчі проблеми в тому, щоб дооб'єднуватися. І проблеми законодавчого рівня, я скажу, що ми в 90-ті відчули на собі, коли наш квартал дооб'єднали до міста Миколаєва, і скажу, що було, до речі, багато проблем з тим, не виписана була, яка служба контролює підприємство, бо цей квартал був на межі і міста Миколаєва, і району області. Так у вас контролювали з двох боків, чи взагалі ніхто не контролював? До сих пір це власне продовжується, так, до сих пір, ну, коли треба було звернутися по допомогу, то казали, ні, ви не наші, ви там, от, ідіть туди, туди. Ну, тобто, сьогодні існує багато чого позитивного з тим, що ми, ну, рух, зрозуміло, що в путі, будемо говорити, обозначуються проблеми, які не обозначувались до цього, і, к сожалению, сьогодні, ну, законодательна база, на мой взгляд, отлична, вона не успіває за сьогоднішніми реаліями. Це відноситься і в часті того, що говорилось, це і в часті культури, і в часті образування. Ну, тобто всі професіонали на своїх містах, много-много всього можна перечислять, де недовиписані, недопрописані закони, либо вони декларативні, і під них нет бази, нет формул, нет, собственно, інструмента, як вони можуть работать. Да? Ну, тобто от ми задекларировали, все хорошо, а на самом деле є дуже багато, ну, таких подводів, водних камней, но я думаю, что это все дело времени. Действительно, правда, что надо было начинать эту реформу еще после, в 90-е годы, да, или, ну, во всяком случае, гораздо раньше, чем сегодня, но лучше поздно, чем никогда. Поэтому я все-таки надеюсь, и все-таки есть позитив, потому что на местах, громадах видно всех как на ладони, видно коренника громады, видно депутатов, то есть здесь каждый, это большие семьи, действительно большие семьи, большие предприятия, потому что каждый депутат в громаде, вот он от улицы, или, ну, вот большего, да, это братья, сватья, кумовья, и ни один не захочет плохой детский сад для своего ребенка, или плохую школу, плохие дороги, плохое освещение и так далее. То есть это реально, и они смотрят ту проблематику, она им ближе, роднее, и когда решают, я была, присутствовала на сессиях, на комиссиях сегодня депутатов объединенных территориальных громад, это очень интересно, они включились, они понимают, что от них уже что-то зависит, ну, то есть это не как вот раньше в сельсовете, там пришли, не пришли, но там какие-то моменты, сегодня они понимают, что это реально, и они сегодня реально выбирают, они сегодня понимают реально, отношение к наполнению бюджета поменялось. Понимаете, очень много всего. Понимаете. Дякую. Олексій Володимирович, ну ось про бюджет. Ну кому, як не вам, я економісту, казати про те, що з бюджетом відбувається та відбуватиметься взагалі. Бо вже зараз кажуть,
буде дуже багато проблем з тим, що цей сепаратизм, федералізм, це дитячі іграшки порівняно з тим, що станеться, коли кожна громада стане незалежною. То тоді ви взагалі їх докупи не зберете. Ви зрозумієте, не варто фінансову відповідальність порівнювати з сепаратизмом. Навпаки, от економічний інтерес завжди об'єднує. Мені зараз подобається те, що незалежно від розміру громад, я все-таки вважаю от польський досвід таким оптимальним, і розмір громад від 12 до 30 тисяч населенням оптимальний. Тобто ті, які не бігають в Київ або в Миколаїв, обласний центр, просять дайте гроші, щоб відремонтувати дорогу. Ті, що займаються наповненням, розвитком податкової бази, залученням інвестицій, розвитком підприємницького сектора. Тобто ці громади є реально спроможні. Можними. І в цій ситуації от така громада, вона нагадує успішне підприємство, той золотий колос, про який ми говоримо. Вкладається гроші, отримується результат. Я наведу приклад, колись нам місцеві вибори були останні, нам прийшла на район субвенція державна на проведення виборів. І я от знаєте, як завжди, як економіст. Так, оце ми тут зекономимо, тому що тут ми папір купимо там, а тут ми передамо в цю типографію, десь 30-40% ми можемо зекономити, ну це ж реальні гроші. Мирослав Володимирович, ну що ви мучаєтесь? Якщо ми зараз зекономимо на друці бюлетені, значить ми виплатимо премію тим людям, які працюють в тих самих, в комісіях. Якщо ні, якщо ми взагалі зекономимо, ці гроші забере держава, бо це цільова субвенція. Так от до цієї реформи фінансової нашої децентралізації, того, що відбувається в країні, все відбувалось майже таким шляхом. Якщо ти зекономиш, краще укради, тому що якщо не украдеш, все одно забере держава. Тобто тому логіки реального господарювання на території просто не було. І тому оця реформа дуже пов'язана з нашим сьогоднішньою темою, з темою незалежності. Це незалежність реальна, яка дає можливість розвитку території, відповідно розвитку регіону і відповідно розвитку країни. Дякую. Ну, журналіст, який спілкується з розумними людьми, згодом стає фахівцем в усіх галузях. Оскільки Ігор Пох веде програму «Пох Фактум», а також на радіо досить довго вже веде програму «Пох з вами», то він також може вважатися видатним фахівцем у галузі децентралізації. Будь ласка, Ігор. Ну, спасибо. Я, звісно, благодарен, Ярослав, за столь високие оценки мои. Вот. Я просто хочу вспомнить вот какой интересный факт. Еще года два, может быть, два с половиной назад, боюсь ошибиться, еще до активных процессов децентрализации, которые начались, ну, в частности, у нас, да, в области, я помню, я был поражен просто одним очень любопытным фактом, который произошел в соседней Одесской области. Вот я попытаюсь это воспроизвести по памяти. Значит, в порту Южный, в городе Южный, там есть порт, и там одна из очень крупных стивидорных компаний, вот даже не помню, как она называется, в общем, они, руководство этой стивидорной компании решили пойти по, собственно, вот то, что называется прото-децентрализация, ну, как я это называю. Значит, они выкупили какое-то количество домов в близлежащей деревне, которая практически там, ну, уже лежала, полумертвая была. Зарегистрировали несколько предприятий дочерних вот этой стивидорной компании вот в этой деревне, ну или в райсовете, да, вот близлежащем. За счет собственных средств и средств вот этой стивидорной компании они построили школу, построили детский сад, какие-то еще там в течение там года, по-моему. То есть что они сделали? Они завели свои же деньги к себе домой. То есть вот то, что у них получилось, я не знаю на самом деле, что сейчас там происходит, но я помню, насколько поразил меня этот, ну, как бы хитроумный ход, но он в то же время ужасно мудрый и умный с точки зрения вот не выхода лишних денег из собственного дома. То есть все налоги, предприятия, все деньги, которые... кроме того, они провели выборы, как бы, да, вот у себя там внутри. И, естественно, во главе вот этой вот условной деревни, они ее назвали корпоративная деревня, естественно, стал их человек. То есть их человек ни одной копейки денег за пределы, собственно, этой деревни не выпускал. То есть это такая некая замкнутая полукоммуна. Очень классный шаг был. Практично кібуц. Ігор, треба було їм порадити, щоб вони побудували там церкву і відділилися від держави.
А я просто хочу сказати. А я хочу сказати, що поки ми тут з вами аналізуємо тему децентралізації, там готується анонсований капусняк. І як завжди, Юрій Любаров та Олександр Пранкевич, є що сказати із цього приводу також. Будь ласка. Ну, що то казати, так? Якщо мова йде про якесь децентралізацію чи будь-якусь іншу тему, по-перше, хочу сказати, що для того, щоб готувати їжу для іншого, треба самому бути вже ситим. Тому в нас обідня перерва, і, як кажуть козаки, я до них приєднуюсь. О, келих. Що я хочу сказати, що у нас децентралізація вже відбулася. А ознайомимо, що відбувається, які процеси? Ну, цибулю та моркву ми вже нарізали, попереду томати, солодкий та болгарський перець, ну, капусту, яку пошинкують самі козаки, вони не своїми руками це будуть робити. Ну і серце цього капусняка – це сало. Сало? Так. Сало. Так. Ну і курча. На мій погляд, найвдаліший приклад децентралізації в українській історії – це Хортиця.